в Україні з'явилось ізольоване місто. Під Кропивницьким третю добу протестують гірники уранових шахт. Вони заблокували проїзд на трасах і вимагають виплатити борги з зарплати і відновити роботи купалень. Усі подробиці уранових протестів Олени Бринзи. Це траса на Київ біля Кропивницького. Тут десятки гірників Смолінської шахти вже третю добу безперервно ходять пішохідним переходом. Намагаємося привернути до нас увагу нашої влади. У нас шахта – це градообразуюче підприємство. Тобто у 90% населення жінок у нас не працює, тому що нема де працювати. Ну, в магазинах хто працює, зрозуміло, в основному жінки вдома. Тобто мужчина є кормильцем. Якщо ми, відповідно, працюємо, грошей немає. У всіх шахтерів, що тут зібралися, у них у всіх борги по комуналкам. У всіх борги там по магазинам, ну, понятно, тому що немає регулярних виплат заробітних плат. А зараз і взагалі взяли, закрили шахти. Цілодобові облозі шахтарі тримають три траси. Для обігріву протестувальників розгорнули наметові містечка. На Інгульській, Смолінській та Новокостянтинівській шахтах працівникам заборгували виплати за 2 місяці, а роботу копалень тепер і взагалі зупинили. Головна мета – це вивести наші підприємства з простою, якими вже місяць стоїмо. Ми боремося за те, щоб наша область, це три шахти, не случилася тут екологічна катастрофа. Тому що, ну, вже говорили, що ґрунтові води, якщо перемішаються шахтними водами, вони будуть радіоактивні, вони підуть по колодязях, підуть по річках. А це вже центр Кропивницького. Мітингарі тут, кажуть, шахти зупинили через брак державного фінансування. Тож вимагають від Кабміну погасити борги перед підприємством і відновити роботу східного гірничо-збагачувального комбінату. Ми боремося за підприємство, яке є єдине в Україні, яке займає 2% від видобутку урана і виготовлення концентрата, уранового концентрата. Ми хочемо, щоб це підприємство працювало, це годує наші родини і приносить в бюджет також кошти. Гасити борги перед гірниками обіцяють до кінця тижня, а з 4 січня відновити роботу усіх шахт східного гірничо-збагачувального комбінату. Відповідний наказ підписав очільник підприємства. Наразі мітингарі розходяться. Але у разі невиконання обіцяного страйк готові поновити. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.